Вітаю, ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. У полі між селами Вівся та Золота Слобода Козівського району мисливці знайшли тіло 15-річного Віктора Груб'яка. Вони повідомили до поліції. Поліцейські встановили особу загиблого. Про це новинам Суспільного повідомив речник Нацполіції Сергій Крета. За його словами, під час поверхневого огляду на тілі підлітка ознак насильницької смерті поліцейські не виявили. Правоохоронці припускають, що хлопець, повертаючись додому, ймовірно, заблукав та пішов у напрямку Козівського цукрового заводу. Остаточна причина смерті неповнолітнього буде відома після проведення судово-медичної експертизи, розповів Сергій Крета. Нагадаємо, хлопець пішов з дому ввечері 21 листопада. Востаннє його бачили близько першої години ночі 22 листопада біля будинку культури сусіднього села Вівся. Поліцейські, рятувальники, односельчани весь цей час розшукували хлопця. Сьогодні о 10-й годині у дитячому садочку номер 3 розпочинається благодійна акція «Ми – промінчики Святого Миколая», розповіла новинам завідувачка цього дошкільного закладу Ольга Довбенко. За її словами, 140 дітей вироблятимуть медово-імбирні пряники для вихованців міських сиротинців. Очікують виготовити 400 пряників. Їх розвезуть дітям-сиротам 18 грудня. «250 подарунків із 450 листів, написаних дітьми, сформували організатори під час акції «Лист до Святого Миколая». Захід організувала спільнота Марійської дружини у церкві Святого Апостола Петра у Тернополі, розповіла організаторка Ірина Юркевич. За її словами, долучитись до акції, щоб привітати дітей із Святом Миколая, можна до 17 грудня. Як це зробити – далі дивіться. Це церква Святого Апостола Петра. Тут є ялинка із листами дітей. Здійснити написані побажання може кожен. Для цього треба вибрати собі один або кілька листів і купити те, що написали діти. Отець Пантелеймон розповідає, що просять у Миколая. Буває різне просять. Буває одяг просять, взуття, зошити, їжу, наприклад, просять ковбасу на дівчинка. Одна дитина просила ананас, бо ніколи не їла, хотіла би спробувати ананас. Подружжя Павло і Христина Слободян знімають із ялинки листа від 11-річної Світлани із Новосільської школи-інтернату. Любий Миколай, пише до тебе Світланка. Останні дні я живу в очікуванні зимових свят. Буду дуже вдячна, якщо я отримую від тебе привітання з подарунками, солодощами, цікавою книжкою-конструктором. З любов'ю, Світлана. Христина Слободян розповідає, звідки дізналась про акцію. В інтернеті, як жінка розказала про церкву, я зразу написала чоловіку, що нам теж треба взяти. Ми маємо дитинку, ми чекаємо на ще одну дитинку. Ну і тому ми так вирішили зробити таке добре діло. Гарний подарунок. Постараємося сьогодні купити. У цьому році листи із побажаннями писали вихованці інтернатів та спеціалізованих шкіл і садочків Тернополя, онкохворі діти та з багатодітних сімей міста, школи-інтернату, що в Новому селі. Для них працюють близько сотні волонтерів, помічників Миколая, розповіла організаторка акції Ірина Юркевич. За її словами, уже опрацювали 150 дитячих листів. Листи дуже швидко розбирають. Вчора тільки повісили 50 і вже сьогодні залишилось лише 2. Люди приносять подарунки, вже близько є 150 подарунків, але ближче до 16 числа буде повна кількість. Тернополянка Соломія Бойко бере участь в акції вдруге. Вона прийшла до церкви Святого Апостола Петра із другом. Дівчина напередодні взяла 5 листів. Розповідає, що пишуть діти. Що мене здивувало, діти просять їжу. От один хлопчик попросив курку, що дуже здивувало мене. Просять, ну, звичайно, мандаринки, цукерки, солодощі. Дівчинка написала, що хоче кілограм лимонів, хлопчик написав, що хоче гранат, от такого плану. А з іграшок, як вам сказати, дуже такі іграшки прості, я навіть не очікувала, якщо чесно, думала, там будуть якісь айфони. Із листами Соломія вирушає до магазину. Там вона хоче купити конструктори для старших дітей. Усі придбані подарунки зберігають у цьому приміщенні у монастирі. Лист номер 58. Так, Міськевич Марта. Угу. Тут є
Яйця. Тут організатори речі оглядають, сортують та формують, розповідає організаторка акції Юлія Сиротюк. Після того, як вже люди купують подарунки, ми їх приносимо сюди. У нас є своя база даних, де у нас детально розписаний зміст листа, і ми його тут перевіряємо. Тобто, чи купили все, що бажала дитина, або, ну, наприклад, якщо дітки є скромні, попросили лише книжечку, так? То ми тоді доставляємо, доформовуємо ці подарунки. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акцію у Тернополі проводять 9-й рік, розповів новинам духівник спільноти Марійської дружини отець Пантелеймон Заєць. За його словами, у цьому році листи писали вихованці інтернатів та спеціалізованих шкіл і садочків Тернополі. Тернополя – онкохворі діти та з багатодітних сімей міста, а також із школи-інтернату, що в новому селі Підволочиського району. Автобус номер 19 курсує за новим маршрутом, розповіла новинам прес-секретарка Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, від вулиці Винниченка автобус повертає на вулиці Будного, Лучаківського, Бережанського, а далі через вулиці Мазепи та Руську. Змінили рух автобуса 14 грудня через звернення тернополян. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Наступний випуск новин дивіться уже о 8-й годині.